Вітаю! Час новин на відкритому. І для вас у студії працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга дивіться просто зараз. В червоній зоні знову половина України. Від 15 квітня там і Полтавщина. Тож тепер на жорсткому карантині 12 областей і столиця. Жовті – три області – Закарпатська, Івано-Франківська та Херсонська. Решта – помаранчеві. Загалом за минулу добу в Україні виявили понад 16 тисяч нових випадків COVID-19. При цьому ушпиталили більш як 4200 людей. Найбільшу кількість заражених зареєстрували в Києві, Харківській, Хмельницькій, Запорізькій та Дніпропетровській областях. В нашому регіоні на корону захворіли 1005 людей, в Антилідерах, Кривий Ріг та Дніпро. В обласному центрі 499 інфікованих. Під наглядом сімейних лікарів нині майже 6 тисяч недужих, в стаціонарах перебувають понад 1100 пацієнтів. На сьогодні в місті отримали щеплення від коронавірусної інфекції 12560 осіб. З них мобільними бригадами зроблено 7330 щеплень, в стаціонарних пунктах щеплення 5230 щеплень. Аеромедичний простір діє вже 2 тижні, як в Україні запустили службу повітряної швидкої допомоги. Пілотний проєкт реалізують Міноохорони здоров'я та МВС. Він стартував у Львові, але незабаром його географія може розширитися, кажуть у МОЗ, бо надходять численні звернення із інших регіонів. Наразі фахівці розробляють механізми взаємодії медичної аероевакуації. Орієнтовно на першому етапі як мінімум 7 мільйонів українців зможуть отримати максимально швидкий доступ до медичної допомоги в ситуаціях, які загрожують їх життю та здоров'ю. Так, протягом минулого тижня вже відбулося 3 виліти. Мова йде про евакуацію людей із віддалених регіонів Львівської області. У 2 пацієнтів було встановлено діагноз інсульт. А третій пацієнт – це був пацієнт, який постраждав наслідок ДТП, в якого були переломи кінцівок та політравма. Я сподіваюся, що з 1 травня вона буде поширена на 2 регіон, де буде здійснюватись аеромедична евакуація, а саме на місто Київ та Київську область. Стоп весняному пригніченню. Психологи кажуть, навесні та восени в них збільшується число пацієнтів з неврозами та депресіями. Спеціалісти пов'язують це з природнім циклом. Говорять, навесні знижується імунітет, як наслідок людина відчуває сильну втому, а за нею приходять і психічні розлади. Одна з ознак весняного загострення – полярні зміни настрою. Це в однаковій мірі стосується як чоловіків, так і жінок. І щоб берегти своє здоров'я, експерти радять, перш за все, навчитися розуміти свій організм і більше відпочивати. Наприклад, лягати спати на годину раніше не завадять також навесні, заспокійливі та деякі препарати, наприклад, магній. Втім, займатися самолікуванням не слід. Перед вживанням ліків треба обов'язково проконсультуватися спеціалістом. На мой взгляд, самая естественная методика восстановления человека – это возвращение его нужности, его социальной важности людям. Человеку важно понимать, не какой я несчастный, вот да пожалейте меня, я больной, мне нужна помощь, я готов вылить все свои проблемы на ближнего. Здесь важно понимать, чем я могу быть нужным, чем я могу быть полезным окружающим людям. И как только появится эта внутренняя осознанность, зачем я живу, для чего я нужен, сразу же появится це стимул к жизни. Ще одну амбулаторію невдовзі відкриють у Петриківській громаді. У Курилівці її почали будувати з нуля обласним та державним коштом торік у жовтні. На сьогодні будівельники вже звели коробку майбутнього медзакладу, утеплили стіни та дах, а також встановили вікна і двері. Тут працюватимуть 2 сімейні лікарі. Буде також і палата денного стаціонару. Крім того, у будівлі передбачили додатковий вхід для людей із підозрою на інфекційні хвороби. Наразі на Петриківщині одночасно зводять з нуля 2 медичних пункти, 1 амбулаторія, ще ж будується також у селищі Хутірське. По внутрішнім сітям вже майже вся робота виконана, залишилось тільки
наружная отделка. Проходят окончательные работы по чистовой отделке. Покраска, ну, буквально вот уже с дня на день начинаем покраску. И понаружи тротуарная плитка, а внутри кафель везде будем укладывать. До кінця травня буде завершено і відкрита нова амбулаторія для людей. Ну, кількість жителів у нас майже 3000 в селі. Також наші сімейні лікарі обслуговують сусідню Миколаївку. У них тільки фельдшерський пункт, у них немає амбулаторії. Ну, це дуже великий плюс. День працівників пожежної охорони відзначатимуть в Україні 17 квітня. Напередодні свята рятувальників Кам'янського нагородили грамотами та відзнаками. Окрім цього, ДСНСники отримали й подарунки. Вогнеборці першого загону міста – сертифікат на 500 000 гривень, а працівники пожежної частини одного із заводів міста – нову машину для гасіння вогню. З 2012 року служить у ДСНС кам'янчанка Олена Грицай. Дівчина каже, пишається роботою. Напередодні свята вперше в житті отримала відзнаку за професіоналізм та відданість службі. Це, мабуть, найважніша робота – спасіння людей, природного навколишнього середовища. Хочеться допомагати людям. Якось з дитинства ще мріяла бути частиною цієї служби. Гасила пожежу вдома. Почесними грамотами, медалями та нагрудними знаками нагородили зо три десятки ДСНСників Кам'янського. Це кращі працівники структури. Хочу від імені всіх жителів нашого міста поблагодарити вас за вашу трудну, опасну, але настільки нужну роботу. Хочу пожелати, щоб ви повертали завжди додому живі і здорові. І зі своєї сторони ми робили, будемо робити все для улучшення матеріально-технічної бази нашої пожарно-спасательної служби. На честь свята міський голова Кам'янського подарував ДСНСникам сертифікат на 500 000 гривень. Ці кошти витратять на потреби першого пожежно-рятувального загону міста. Це ті рятувальники, що в разі надзвичайних ситуацій допомагають містянам у різних районах. За кошти, які передані нам міським головою, ми плануємо закупити теплий зимовий одяг для наших рятувальників. Отримали подарунки і працівники другого пожежно-рятувального загону, тобто ті, хто обслуговує промислові підприємства Кам'янського. Зокрема, новеньку пожежну машину та екіпіровку отримали від власного керівництва працівники 22-ї бригади одного з найбільших заводів міста. Вікторія Журавель, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Це поки вся інформація на цю годину. Більше дивіться у наших наступних випусках. Традиційно нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і побачимось.